Друзі, ну і прямо зараз до нашого ефіру долучається Антон Шкіряк, лікар-нейрохірург. Антон, доброго дня. Доброго ранку. Антоне, ви нас чуєте? Так, чую. Доброго дня. Доброго дня. Одразу запитання. У перші роки після Чорнобильської катастрофи фахівці говорили, що наслідки відгукнуться за кілька десятиліть значним погіршенням здоров'я потерпілих людей. Як зараз відгукуються на організмі людей наслідки цієї катастрофи? Що ви можете сказати як лікар? Ну, скажу, що перша там декада після безпосередньої аварії, десь в 90-х роках, ми відчутно побачили, що кількість онкологічних захворювань в принципі зросло. Якщо до там 85-84 року це було біля там 2,5-3 осіб на 100 тисяч населення, то вже після 95-го року ми бачили статистику, що це була цифра понад 15. На сьогоднішній день у нас 16,8 осіб на 100 тисяч населення. Що говорить про те, що кількість, звичайно, онкологічних захворювань зросла, але не можна все списувати тільки на Чорнобиль. Однозначно, що ця трагедія, ця катастрофа, вона була першою причиною виникнення великої кількості раку щитовидної залози. І, до речі, дослідження, спільно, до речі, проведені з американськими вченими, в тому числі із національними інститутами, які займаються дослідженням раку щитовидної залози, доказали і показали, що діти, так звані чорнобильців і ліквідаторів, теж мали захворювання онкологічного характеру, але якщо порівняти загальну статистику, то це не є єдиним фактором і чинником. Пане Антон, також хочеться запитати, от ні для кого не секрет, що радіаційний фон у Києві, він іноді... Високий. Ну, м'яко кажучи, високий, так. Які наслідки він має на щитоподібну залозу? Дивіться, не тільки на щитоподібну залозу. Будь-яке іонізуюче випромінювання, радіаційне випромінювання, воно впливає на клітини. Таким чином, викликаючи в них в ДНК безпосередньо клітин, так звану мутацію самого ДНК, що в свою чергу може призвести до виникнення вже атипової, нестандартної, непритаманної даному організму або даній тканині, або даному органу клітині, яка потім розвинеться в онкологічний процес. До речі, не тільки в Києві високий фон, на Житомирщині теж не низький. І якщо ми подивимося загальностатистичну характеристику так званого канцер-реєстру України, тобто реєстру, який фіксує всі онкологічні захворювання на сьогоднішній день, то можемо побачити, що левова частка цих захворювань, саме Житомирська, Київська область, річ наші регіони, які з важкими металами працюють, із різними хімічними речовинами, в тому числі Запорізька область, і Донецька, і Луганська. Всі ці області, на жаль, мають велику кількість онкозахворювань. От, наприклад, у Чернігівській області налічується близько 75 тисяч людей. Усі вони стоять на диспансерному обліку. Спостерігаючи за цією категорією, лікарі відзначають сплеск імуно- та онкологічних патологій, а також алергічних захворювань. Як мінімізувати нам цей вплив? Що ви би порадили людям? Ну, саркофаг збудований. І на його якість ми вплинути не можемо. Ніби хороший і ніби оберігає. Але треба враховувати, що є ще іонізуюче випромінювання, яке пов'язане з нашим головним і небесним світилом. Тому, якщо ви хочете себе оберігати від різних захворювань, в тому числі найгрізнішого меланоми, то, звичайно, покривайте свою шкіру і намагайтеся уникати сонячного проміння, особливо всередині дня. Якщо ми говоримо про харчування, то, звичайно, воно має бути збалансоване, насичене селеном, має бути достатня кількість йоду для того, щоб попередити рак щитовидної залози. Це, як, до речі, основний вид проблеми і захворювання, яке є наслідком Чорнобильської катастрофи. Ну і, звичайно ж, треба не забувати про водний баланс. 9 клас, анатомія. Всі клітини наші складаються з води. Тому якщо ви достатньо п'єте протягом дня води, то ризик захворіти набагато нижчий. Але є поняття ще й спадковості, генетики, на яку, на жаль, доволі важко вплинути нам. І сьогодні ми досліджуємо саме питання генетичних ризиків виникнення онкологічних процесів. Але є надія на те, що скоро, в найближчий час, в найближчі 10 років, ми зможемо впливати і на генетичний фон, і попереджати онкологію, яка, на жаль, може виникнути, тому що у тата, в мами, чи в дідуся, чи в бабусі була онкологія. Пане Антоне, наскільки складно діагностувати взагалі онкологію? От, наприклад, людина почуває себе абсолютно здоровою, і вона не знає, що потрібно робити, от просто, щоб убезпечити себе?
Щоб себе убезпечити від онкологічних захворювань, треба не боятися онкології. На жаль, сьогодні люди, маючи це радянське мислення, типу, не піду до лікаря, бо ще щось знайдуть. Ну, я як онколог вам скажу, що краще знайти у першій стадії і повністю вилікувати, ніж потім дізнатися про те, що у людини четверта стадія раку з метастазами в різні органи. 21 століття, друзі, на дворі. Медицина досягнула доволі високих рівнів діагностичного обладнання, фаховості лікарів. І сьогодні, слава тобі, Господи, ковід довів, що в Україні теж можна лікуватися, коли закрились кордони. Наші депутати, можновладці, зрозуміли, що в нас є класні справді лікарі, які вміють добре лікувати і мають гарне обладнання. Треба не заважати, а допомагати. Тому сьогодні ми можемо спокійно сказати, що діагностувати рак на ранніх стадіях доволі таки легко. Одне єдине треба від українця – прийти до фахового сімейного лікаря, розповісти про свої скарги, що турбує, і тоді вже лікар направить до вузького спеціаліста, який вже дослідить ту чи іншу систему чи орган. Пане Антон, хочеться також поставити запитання. Ви правильно сказали з приводу того, що потрібне збалансоване харчування. Були випадки, коли рибу з радіаційних річок Чорнобиля привозили в Київ. Так от, у мене питання, чи якось можете ви порадити, як відрізняти продукти, які ми можемо спокійно вживати для нас, і вони безпечні для нас, а ті, які генномодифіковані, можливо, як правильно розрізнити їх? Знову ж таки, не буду переставати це говорити, ми живемо в фантастичну еру, коли карманний кишеньковий дозиметр коштує біля 3-4 тисяч гривень. Звичайно, це малі кошти, але якщо людина хоче себе убезпечити, то вона в господарстві має таке мати. Ви на базарі це спокійно можете використати, піднести до тих продуктів, вколоти і зрозуміти, який там радіаційний фон. Тому сьогодні, звичайно, ніж там 10-20 років тому назад, набагато легше себе убезпечити від таких радіаційних продуктів. Ну, а ті, хто цим займається, звичайно ж, це велика проблема. Я думаю, що правоохоронці роблять все можливе, щоб їх наказати. Так. Дякуємо вам, пане Антоне, за відповіді і за те, що ви даєте поради нам і нашим телеглядачам. А глядачам нагадаю, що у нас... Так, Антоне, ви ще хотіли щось додати, так? Хочу всім українцям сказати, що сьогодні пам'яті Дня Чорнобиля, трагедії, всі запалили свічку ввечері, згадали тих ліквідаторів, які врятували величезну кількість людей, не тільки в Україні, але й в Європі, і віддали їм шану. Тому що через 35 років ми не маємо забувати, і через 50. Дякую вам, бережіть своє здоров'я. Дякуємо вам, а нашим глядачам нагадаємо, що з нами був Антон Шкіряк, лікар-нейрохірург. Сьогодні у нашому ефірі ми говорили про 35-річчя з дня катастрофи на ЧАЕС. Найголовніші моменти ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі і не забудьте в обов'язковому порядку підписатися. Друзі, також нагадаю, що там є дзвіночок, який ви можете натиснути. Він вам буде завжди сповіщати про актуальні і нові інформаційні сюжети і взагалі ефір з гостями, який ми готуємо завжди для вас.